Зараз ми знаходимося біля Верховної Ради, вечір 31 жовтня 2017 року. На даний час в наметовому містечку все спокійно, як і показували ми раніше. Покинули вулицю Грушевського, поліція покинула, Національна гвардія, забрали огорожу, ту, що огорожувала цю акцію. От на даний час проходить шикування батальйону Донбас, проходять якісь інструктажі, доповіли, скільки коштів сьогодні перераховано на допомогу наметовому містечку. Також був присутній, коли оголошували це, доповіли, що сьогодні з-за кордону переслали на Western Union 900 євро. Тож люди підтримують наметове містечко і мирний протест. І спілкувався з багатьма мітингувальниками. Вони вважають, що деякі з них вважають, що зняли поліцію і Нацгвардію в зв'язку з тим, що Петра Порошенка і Арсена Авакова, між ними якийсь конфлікт. Також хочу сказати, що засобів масової інформації були повідомлення, що були обшуки сина Арсена Авакова, і також є інформація, що його сина Арсена Авакова арештували. Можливо, зняття силовиків і із цієї причини відбувалось. Але поки що достеменно нам це невідомо. Ми не знаємо поки цієї інформації. І ви бачите, кухня працює, люди підходять, беруть гарячу їду, чай. Доброго дня. Прокоментуйте сьогодні в засобах масової інформації, і були повідомлення, що були обшуки сина Арсена Авакова, і також була інформація про його арешт. Чи не пов'язуєте ви це з зняттям охорони наметового містечка? Так, ну це моя приватна думка. Да, да. Я вважаю, що пов'язано таким чином, що Аваков намагається таким чином показати Порошенку, що от Порошенко без нього не справиться, якщо він не буде нас обмежувати. Я думаю, що він таким чином хотів нас, ну не те, що використати, да, але зіграти на ситуації. От є протест, от я його не обмежую, і дивись, що буде. Да, всіма засобами. Це один із актів його відчаю, що робити в цій ситуації, коли затримують його сина. Мені так здається. Дякую. От ми отримали коментар учасника. На цьому ми будемо закінчувати наш репортаж. Слідкуйте за нашими репортажами. З вами був Сергій Новиков.